відкривають виставку з продажу іконописних робіт, які передав на аукціон єпископ Тернопільської та Рибовлянської православної церкви України Павло. Є такий один наш місцевий молодий художник, котрий чомусь зараз не захотів себе об'явити, поки що, може, зі скромності, скоріше всього, що він така скромна людина. Він удосконалював свою майстерність і він пробував різні техніки. На виставці аукціоні представили близько 60 робіт, розповідає директор коледжу Василь Мулярчук. Їхню вартість оцінювали викладачі коледжу. Стартова ціна мистецьких лотів від 400 до 10 тисяч гривень, каже Василь Мулярчук. Ця картина називається «Смирення», вона найдорожчий лот. Стартує ціна з 10 тисяч, погляд святого, також межа 9,5 тисяч, а там інші вже картини 400, 700, 800. Роботи представлені наших студентів різних років випуску, різні за мистецькою цінністю, за рівнем виконання. Щоб придбати картини та підтримати українських захисників, на аукціон прийшли місцеві меценати. Серед них – подружжя Михайла та Галини Ратушняків. Вони придбали дві ікони за 8 тисяч гривень. Ми придбали сьогодні ікону Ісуса Христа, який нам заповідав, що нема більшої любові, як віддати своє життя за ближнього свого. Дві іконописні роботи за 11 тисяч гривень придбав тернополянин Юрій Хоміцький. Придбали оце ікону Іова Почаївського і ще от не міг пройти осторонь Спиридона Тримофоцького. Це такий святий, який знаходиться його мощі в Греції на острові Корфу. У перший день на аукціоні продали 9 картин на понад 30 тисяч гривень, розповідає Василь Мулярчук. За його словами, всі гроші передадуть Тернопільсько-Кременецькій єпархії Православної церкви України. Що придбають для захисників, розповів один з ініціаторів благодійного аукціону, архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. 44-та артилерійська бригада, 45-та артилерійська бригада, вони зверталися до нас, до єпархії, з проханням допомогти придбати тягачі, тому що вони мають зараз нову зброю, нові артилерійські системи, але тягачів, які вони отримали разом з системами, недостатньо для того, щоб забезпечувати. Якщо в нас залишаться кошти для того, щоб добувати інше, вони теж будуть неправильно. Тобто кожна гривня, яку виручать від цього благодійного аукціону, буде потрачена на допомогу нашим військовим. Триватиме благодійний аукціон упродовж місяця. Любов Гадомська, Андрій Рабада, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.